У Парижі вогонь знищив одну з найстаріших книгарень міста. Історичне приміщення в туристичному кварталі спалахнуло після відкриття фотовиставки. Вогонь охопив два поверхи будівлі. За попередніми даними, постраждало 7 людей. Причину займання ще встановлюють. Книжкова крамниця з середини ХХ століття слугувала культурним та інтелектуальним осередком Парижа. Свого часу її відвідували Жан-Поль Сартр, Симона де Бовуар та Альбер Кам'ю.